вечір, малятка! Любі хлопчики, дівчатка, рада вас знову бачити у нас на вечірній казочці. Привіт, друзі! Здоровенькі були, малята? Мур-мяу! Чуєте, Даринку, Юлю, ну підкажіть мені, у мене є одна невеличка проблемка, вірніше питання. Ви можете мені допомогти, а? Ну, чим зможемо, тим допоможемо, кицику. Так, говори, не соромся. Думаю, що ми з малятами зможемо тобі чимось допомогти. Ну от скажіть мені, ну навіщо? Навіщо потрібно вмиватися? Кожного ранку мама мене заставляє вмиватися. Ну, це ж так неприємно, водичка. Вона потрапляє і в ушка, і в носика, і в очки. А якщо ще з милом вмиватися, то взагалі мені не подобається. А я про це не замислююся взагалі. Ну. Тому що мене мама привчила. І я так по звичці і роблю. Так. А ви знаєте, що коти взагалі не люблять води? О, ось так. Ні, ну коли в річці купатися, то мені подобається так розбігтися, так бррр, і стрибнути у воду. А от умиватися і в носика, і в очки мені не подобається. Я думала, що котики люблять умиватися. Дивно це все. А котики люблять умиватися лапкою. О. Умиватися, друзі, потрібно, бо так ми дбаємо про своє здоров'я. Адже тільки уявіть, скільки різного бруду ми маємо на руках, обличчі, під нігтиками, після тих же ігор на вулиці. А потім забігаємо додому. І що? Награвшись, добре зголоднієш, а так же хочеться гарненько поїсти. От і прямуєш відразу на кухню. Береш теж яблучко чи грушку, наприклад, і весь бруд з рук з'їдаєш. Після такого може і животик боліти, і голова, і взагалі себе недобре почуватимеш. А ще знаєш, що коли вранці вмиваєшся, то це бадьорить. А от коли ввечері заходиш в душ і вмиваєшся, то це змиває всю напругу. Так, тому змиває. Так, і ти спокійно лягаєш спати. А мене мама заставляє вмиватися кожного дня. Ну, кожнісінького дня прямо вмиваюся. Китику, ну для цього ж потрібно зовсім-зовсім мало часу. А користі приносить воно набагато більше. Вмивання навіть настрій собі можна підняти на весь день. Ходитимеш по вулицях такий веселий-веселий і іншим настрій хороший даруватимеш. О, ну Даринко, ну скажи мені, ну яка може бути користь від того вмивання? Кицику, відкрию тобі малесеньку таємницю. Брудну ніхто не любить. Друзі не беруть з собою гратися чи не тиснуть тобі руку при зустрічі, бо бачать, який ти брудний. Хіба ж тобі буде приємно, якщо ти весь будеш брудний і від тебе буде неприємно пахнути? Ну, звичайно, неприємно. Це нікому не буде приємно. А особливо, коли до мене хтось такий підійде, брудний і з поганим запахом. О. І ще інші люди не захочуть з тобою розмовляти, тому що одразу зрозуміють, що це великий ледащо. Так. Хто? Я ледащо? Я зовсім ніякий вам не ледащо. Просто мені це не подобається, от і все. Але й дійсно, на невмиту людину навіть і дивитися не захочеться. Так, відразу буде зрозуміло, що ти лінивий і навіть не можеш вмитися. Ось так. Так що всі тікатимуть від бруднуль. А я пропоную тобі, Китику, і нашим маленьким телеглядачам переглянути мультик. Дивимось мультик, друзі. Ну що ж, мультик так мультик. Мур-мяу! Утром на рассвете умываются мышата и котята, и утята, и жучки, и паучки.
і грізнулію остався. І збіжалі от грізнулі і чулки, і башмаки. Одіяло побіжало, улетіло, простило. І подушка, як лягушка, ускакала, потеріла. Он за свічку, свічка в печку. Он за книжку, та біжать і в припрыжку під кровать. Маминой из спальни, кривоногой и хромой, выступает умывальник и качает головой. Ах ты гадкий, ах ты грязный, неумытый поросенок, ты чернее труба чиста. Полюбуйся на себя, у тебя на шее вакса, у тебя под носом клякса, у тебя такие руки, что сбежали даже брюки, даже брюки, даже брюки убежали от тебя. Ви бачили, як від того хлопчика потікали навіть речі. Не то, що друзі, а навіть речі не захотіли з ним товаришувати, тому що він був грязний. Замітили? Так, і ти хочеш таким бути? Ні, я не хочу. Я тепер точно буду умиватися щодня. Я не хочу, щоб від мене друзі відвернулися, і ніхто не хотів зі мною спілкуватися. Ось так. Тоді тобі потрібно, кіцьку, потоваришувати з водичкою. Ну, краще буду товаришувати з водичкою, ніж буду таким брудним-брудним, а ще я навіть можу захворіти
згоріти, правильно? Да, так. Якщо ти не миєш ні руки, ні ноги, ти ж можеш якусь занести інфекцію, і потім захворієш, і будеш лежати все літо в ліжечку. А мені подобається гратися на повітрі, бігати з м'ячиком. Краще я буду вмиватися. О. Добре, Кицику, що ти це зрозумів. А ти знаєш, що процес умивання завжди був особливим у людей? Його часто застосовували під час різних святкувань. О, цікаво. А що ж воно за святкування такі? Це що, всі збиралися гуртом, брали таке велике-превелике відро з водою і виливали її на себе чи що? А? Та ні, Кицику. Але от у нашого народу є багато свят, умивання на які стає чарівним. Воно приносило красу, здоров'я та багато-багато сили. А ще у посудину з водою традиційно клали різні трави чи речі, які теж мали надзвичайний вплив на людину. А ще мені говорила бабуся, що коли котик вмивається, то це означає, що потрібно чекати гостей. Це неправда. От мої тато і мама постійно вмиваються. Але ж до нас гості не щодня приходять, а? Але ж ви котики, Кицик. Ну, котики, правильно. Юлю, це існує лише таке повір'я. Чуєте, наша чарівна скринька теж хоче нам щось сказати. Ану, давайте почитаємо, а? Так, давайте. Зараз ми дізнаємось, що для нас підготувала наша скринька. Отож. Вмивай чоло, чи не дасть Бог чого. Ну, якраз до нашої теми програми. Так, бачите, наш народ вважав, що бруднулям не бачити Божих благословінь та допомоги. Ну що ж, малята, мультик подивилися, розповіли вам про вмивання, що вмиватися потрібно, це корисно. Отож, час уже пізній, тож вкладайтеся у свої теплі ліжечка. А я вам бажаю найприємніших та найказковіших снів. На добраніч, друзі! Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, і не забувайте умиватися.